Утром прокинулась ікота. Води попила і стала ікать. Що за діла? Хто міг мене згадать? І цілий день ікать це не робота. Стала думать, кому могла вона заважать. Може, на роботі хто згадав? Як за робочий стіл сідав. Може, керівник і ні в кого спитать. Пішла ікота на роботу, і керівник почав наряди роздавать. Тобі, ікота, каже, цілий день ікать. В ікоти викликало це тошноту. Щоб хорошо ікать, мене повинен хтось злякать. А я навіть не заміжня. Ікай, ікота, поки на роботі ти не лишня. Ніхто не міг спинити більш ікоту. Весь час ікає, коли працює на роботі.